У трьох корпусах Житомирського геріатричного пансіонату живе понад 200 самотніх людей. Пані Галині 79 років, переїхала до закладу 6 років тому. Сама одинока осталася, а вже стара людина, не могла бути вдома. Сусідка пані Галини Леоніда Костянтинівна, жінка, всього 2 місяці тому поїхала з рідного села. Працювала на фермі, сильно працювала, війну пережила, ходила голодом, терпіла. Жінка розповідає, що втратила рідних, залишилась одна онука, яка мешкає за кілька сотень кілометрів від Житомира. У мене дочка померла, внучка в Донецькій області, зараз в Слав'янську живе, вийшла там замуж. Дзвонить до мене внучка, бабушка, як ви там? Ми хочемо забрати вас на Донецьк. Кажу, доню, ще мене на Донецькій не хватало, я вже хватить. Мене. Де тут ваші подруги чи друзі по кімнатах живуть? До кого ви ходите? Тоня в першій кімнаті, ви спілкуєтесь, зайдіть до неї. А, до Тоні. І школя тут живе. Можна до вас? Можна. Ми заходимо до вас. Жінка усе життя прожила у Казахстані. Втративши родичів, звернулась по допомогу до пансіонату. Їхала к своїм родственникам. Отак вийшло. А родственники тоже ушли из жизни, и я осталась одна. И пришлось мне обратиться вот сюда, и меня приняли сюда. Мне понравилось тут. За самотніми людьми працівники геріатричного пансіонату доглядають цілодобово. Кваліфіковану допомогу надають лікарі-невролог, терапевт, кардіолог, стоматолог. Харчування 4-разове. Заклад має власний город та міні-ферму. Кухар розповідає про улюблені страви підопічних. Суп молочний вермішелевий. Тому що більшість людей у нас приїхали з села. От. А що вони вдома? Вони привикли до такого сільського харчування. У нас є свої корівки, частина молока беремо ми з свого підсобного господарства. Дозвілля у закладі можна провести по-різному, дивитись телевізор збираються у холі. Що дивитися, як правило? То, що йде. Новості. Хтось полюбляє прогулянки на свіжому повітрі. Гуляємо, коли хороша погода. Що нам ще робити? Є у закладі бібліотека. У нас 5000 книжок. Люблять у нас читати в основному популярну літературу, романи, детективи. Це просто просять завжди. Анатолій Григорович, колишній вчитель фізкультури, хвалиться, що навчив грати друзів у більярд. Більярд є у нас, хороший більярд. Нам подарили його, цей більярд, і ми з удовольствием розвлікаємося їм. Ну, вся загвоздка в тому, що у нас не вистачає цих кульок, от, а їх повинно бути 16. При Житомирському геріатричному пансіонаті діє відділення, в котрому проходять реабілітацію люди з інвалідністю. Тут призвичаються до нових протезів. Люди з інвалідністю виготовляють протез на нашому протезному заводі, який знаходиться на Гоголівській, в нашому місті, і ми проводимо реабілітацію. Тобто ми навчаємо їх ходити, як одягати правильно протез, слідкуємо за їхнім станом здоров'я при навантаженні. Протез робиться по німецькій технології. От, людина вдягає його, це жіночка у нас, вдягає його і дозована нагрузка. Більше половини мешканців центру лежачі, доглядальниці допомагають підопічним майже з усім. Абсолютно все. Тобто їсти роздаємо, посуду миємо, перестеляємо, передіваємо, миємо людей, стрижемо, ногті обрізаємо. Ну, абсолютно все. Да, і за цілодобово. Щомісячне утримання одного підопічного пансіонату обходиться в понад 6 тисяч гривень. Чверть пенсії старенькі залишають на особисті витрати. Решту за проживання доплачує держава. Загалом на 2018 рік в бюджеті передбачили понад 12 мільйонів гривень на утримання закладу. Багато хто з людей навіть мріяти про це не могли. Що може бути так, що можна жити і не то, що окремо навіть, але все, ну гляньте, ну вам подобається у мене взагалі? Подобається, правда? Що все є, все за нею прибирають, все за нею роблять, все. Тут все за всіх роблять, розумієте? І це багатьох устраює, це всіх устраює. Катерина Білошицька, Ніна Томчук, телеканал СК1.